Ще одна надзвичайна ситуація трапилась 14 серпня у місті Могилів-Подільський. На щастя, тут обійшлося без людських жертв. В тамтешньому кафе «Гамбрінус» виникла пожежа, внаслідок чого було знищено 200 квадратних метрів шиферної покрівлі, внутрішнє оздоблення другого поверху, що зроблено з дерева. Також згоріли 3 холодильника, телевізор та меблі. Вогонь не оминув і магазин у «Христина», що розташований навпроти місця пожежі, та 3 вікна в нежитловому будинку. Пошкоджено також і шиферні покрівлі перукарні «Доміно» та житлового будинку. 1,5 години рятувальники приборкували полум'я. Причина займання та збитки наразі встановлюються. З початку року на території Могилів-Подільського району зареєстровано 25 пожеж. В них загинуло 2 людини.